Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Суркіс відмовився продавати гравця Динамо за 10 мільйонів євро. Легенда киян Віктор Леоненко заявив, що це найгірша збірна України в історії. Гравець Шахтаря безкоштовно перейде в іспанський топ-клуб. Збірна України з футболу, наймовірніше, не зіграє на чемпіонаті світу. Любі друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ відмовилося продавати Тараса Михавко в Порту за 10 мільйонів євро. Центральний захисник Динамо Тарас Михавко цього літа знаходився у сфері інтересів португальського Порту, повідомляє видання Футбол-24. За інформацією джерела, португальський клуб пропонував за 19-річного українця 10 мільйонів євро, але киян не влаштувала ця сума. Відзначимо, що Михавко по точному сезоні забив 1 гол та віддав 11 з 13 матчах за київський клуб. Якщо ця інформація дійсно правдива, то це дуже дивне рішення від Ігоря Суркіса. Так, безумовно, Михавко – це перспективний хлопець, майбутній цемент оборони Динамо, але не факт, що 100% він вистрілить. А у киян вже була пропозиція на 10 лямів, за яких можна було купити пару нормальних гравців, в тому числі у центрі захисту. Безумовно, Михавко потенційно це другий Забарний, але проблема в тому, що зараз чемпіонат України слабкіший, ніж був 3-4 роки тому. І Михавко буде тут тільки деградувати, а слабкі партнери по Динамо не допоможуть йому в розвитку. І в Єврокубках захист Динамо через Михавко буде отримувати повну торбу м'ячів. Саме тому Суркісу потрібно було відпускати цього футболіста. Та й для самого гравця можливість зіграти за такий відомий та солідний клуб, як Порту, було б великим поштовхом у його кар'єрі. Однак чомусь Суркіс вирішив залишити Михавка в Динамо. Сподіватимося, що він одного разу все ж таки повторить долю Забарного, а не буде новим Мілевським, Гармошем чи Хачеріді, яких свого часу перетримали в Динамо, і вони скатилися в своєму рівні. Головний тренер збірної України Сергій Ребров підбив підсумки жовтневих матчів збірної України. Цитуємо наставника синьо-жовтих. 4 здобуті очки в цьому жовтневому зборі залишають нам шанс продовжити боротьбу за вихід до дивізіону А Ліги Націй у 2 останніх матчах групи в листопаді. Прикро, що ми не змогли довести гру проти Чехії до переможного завершення, але також хочеться відзначити та подякувати команді за їхню реакцію після пропущеного м'яча до самого кінця матчу. Вони билися як леви на полі. Ситуація в нашій групі означає, що ми будемо націлюватися тільки на перемоги в обох зустрічах наступного місяця. У нас все ще є математичні шанси на вихід із групи. Будемо битися до кінця, заявив наставник збірної України. Друзі, якщо хочете, щоб цього наставника звільнили зі своєї посади та збірна України отримала нового головного тренера, то поставте лайк цьому відео. Російського тренера збірної Казахстану оштрафували за жарт про казахську мову. Головний тренер збірної Казахстану росіянин Станіслав Черчесов був оштрафований за жарт про казахську мову, повідомив президент Казахстанської федерації футболу Барменкулов. Цитуємо Барменкулова. «Звісно, гумор Черчесова виходить за межі. Я особисто переговорив з ним, пояснив актуальність та пріоритет державної казахської мови. Ми провели з ним розмовну роботу. Йому виставлено штраф», – сказав Барменкулов. Відзначимо, що після матчу зі збірною Словенії у Лізі Нації російський тренер відповів журналісту у футболці ПСЖ, який задавав питання казахською мовою. Цитуємо росіянина мовою оригіналу. «Ти французька щас говориш, що ли? Говори по-русски». Нагадаємо, що це вже не перший подібний вчинок Черчесова. Відразу після свого призначення на посаду тренера збірної Казахстану Черчесов обурився за питань журналіста казахської мови на прес-конференції. Барменкулов тоді заявив, що тренер почав вчити казахську мову. Півзахисник донецького Шахтаря збірної України Дмитро Кріськів близький до переходу в топовий іспанський клуб. Півзахисник гірників зацікавив іспанський Бетіс. Севільський клуб зацікавлений у підписанні хавбека мадридського Реала Дані Цебаляса, але цей трансфер малоймовірний, оскільки важкої взимку не хочуть втрачати свого гравця. Альтернативою Цебалясу у Бетісі якраз і розглядається українець Кріськів, у якого в кінці поточного року спливає термін дії контракту з Шахтарем. У такому випадку іспанський клуб міг би підписати 24-річного українця безкоштовно. Цей факт робить перехід Дмитра досить проваленим для представника Ла Ліги. Звісно, у цьому є короткостроковий ризик, який пов'язаний з адаптацією українця до одного з найсильніших чемпіонатів світу. Однак підписання Кріськіва як вільного агента – це чудовий варіант для Бетіса безкоштовно підсилити свій склад. Нагадаємо, раніше також повідомлялося, що Бетіс проявляє серйозний інтерес до іншого українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика. Легенда збірної України та Динамо Київ Віктор Леоненко жорстко наїхав на команду Сергія Реброва після чергових матчів Ліги Націй. Цитуємо Леоненко.
Збірну України я вже називаю пологовим будинком, тому що моменти і голи ми народжуємо. Найголовніше це мінус для Реброва, що всі наші лідери, як вони самі себе називають, грали однаково з тортом Прагою, Чехію. Хоч і там зірок немає. Ребров каже, що ми створили багато моментів, але я так не вважаю. Найгіршою у нас була атака, тому я назву Довбика найгіршим гравцем матчу. У нас його називають суперфорвардом, а він у матчі з чехами навіть не зміг себе проявити, хоча це не Іспанія, Франція чи Англія. Хлопець просто пропав. Довбика я вперше побачив тільки тоді, коли він пенальті виїв. А є ще Міша Мудрік. Мішка 70, він же регбіст, а тепер уже його Мішка Кутовий буде називати. Я взагалі не розумію, куди він б'є під час кутових. Його можна відзначити тільки на початку гри, коли він пробіг і віддав на Шапаренка. А той із моменту зробив не момент, а потім весь матч, напевно, думав про це. Це єдине, що зробив Мішка регбіст Кутовий. Мудрик у кожному матчі має різницю робити із напівмоментів голи забивати, якщо його зіркою вважають, а такого нема. Я можу з упевненістю сказати, що це найбільш беззуба команда за всю історію, а у нас кажуть навпаки, що це найсильніша збірна. Ну смішно ж, заявив Леоненко. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з Віктором Євгеновичем Леоненко. Лідер житомирського поліція та футболіст збірної України Олександр Назаренко може перейти в нідерландський Фейнорд. Фейнорд проявляє зацікавленість до Олександра Назаренка з Полісся. Про це повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. При цьому офіційної пропозиції нідерландський клуб ще не робив. Відзначимо, що 24-річний українець цього сезону забив 7 голів та зробив 5 асистів в 10 матчах за житомирський клуб, а також дебютував за збірну України. Олександр Назаренко дійсно дуже фантастично розпочав цей сезон. Його повністю не впізнати. Якщо раніше Назаренко був слабеньким бігунком, нездатним особливо робити різницю на полі, то зараз це справжній житомирський вовк, який розриває усіх в УПЛ. Проте, поки що зарано говорити, що Назаренко – це нова українська зірка. Він лише пару місяців на слуху. Треба трохи більше стабільності, бажано і на європейській арені. А де він був разом з Поліссям в лізі конференції, нам усім відомо. Фейнорд – це дуже потужна команда, лідер нідерландського футболу, клуб рівня Ліги Чемпіонів. Тому навряд чи Назаренко зразу світить місце у старті. Там дуже сильна конкуренція на флангах, особливо виділяється Вінгер Ігор, який є лідером нинішнього Фейнорду. Тому ми порадили Назаренко зачекати та не спішити показувати гарний футбол у Поліссі, а потім через рік-два будуть ще якісь цікаві пропозиції, і якщо гравець збірної України втримає свій нинішній рівень, то запросто може заграти в будь-якому топ-чемпіонаті. Колишній гравець збірної України Артем Мілевський висловився, хто є найкращим гравцем збірної України. Цитуємо Мілю. Всі пишуть на кшталт фанати ж Калюжного, Ваня молодець, красунчик, але давайте почекаємо, блін. У нас же як 2 гри, Калюжний красава, а потім якийсь косяк, не дай Боже, обріжеться. І навіщо викликали його в збірну і понеслась? Не треба робити поспішних висновків по Калюжному. Я взагалі звик бачити збірні Ярмолу, Маліну, Зіну, Циганкова, Караваєва, Миколенко. Без них мені незвично дивитися гру нашої команди. Та й гра якась неприваблива. І з цими гравцями був якийсь заряд, Португалію обігрували на Олімпійському. А зараз хто тут грає? Ну, найкращим гравцем зараз збірні я бачу Олександра Зубкова. Саня вийшов на заміну непростий момент проти чехів, віддав класну передачу Коноплі в епізоді з пенальті, був активним на правому фланзі. Саня – це мислячий гравець, який розуміє у футболі. Зубков завжди грає стабільно, тому для мене він найкращий гравець, сказав Артем Мілевський. Друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою легендарного Мілі? Пишіть в коментарях під цим відео. Збірна України з футболу втратила шанси на потрапляння до першого кошику при жеребкуванні кваліфікації до чемпіонату світу. 13 грудня 2024 року відбудеться жеребкування кваліфікації до чемпіонату світу 26 року для європейських команд, у якому 54 збірні будуть розподілені на 12 груп по 4-5 команд. Вони зіграють у турнірі, щоб визначити 16 європейських збірних, які стануть учасниками Мундіалю. У перший кошик жеребкування потраплять 8 найкращих команд за підсумками розіграшу Ліги Націй УЄФА у дивізіоні А, а також 4 збірні, які на момент жеребкування матимуть найкращий рейтинг ФІФА. Українська команда після проведення жовтневих матчів Ліги Націй втратила шанси на потрапляння до першого кошика. Нагадаємо, що 12 переможців груп отримають пряму путівку на турнір, який відбудеться у Канаді, США та Мексиці з 11 червня до 19 липня 2026 року. Ще 4 учасники чемпіонату світу від Європи визначатимуться у плей-офф, який пройде у форматі фіналу 4, де зіграють 16 команд. Відзначимо, що гарантували потрапляння до першого кошика під час жеребкування такі команди, як Франція, Іспанія, Англія, Бельгія, Нідерланди, Португалія, Італія та Німеччина. Ще 4 збірні визначаться після закінчення групового етапу Ліги Націй.
І якщо дивитися на список команд з першого кошику, то очевидно, що в Україні практично немає шансів на перше місце. А отже, нас максимум буде чекати плей-офф, якщо ми ще чудом займемо друге. А плей-офф ми проходимо, як відомо, дуже важко. Тому, скоріш за всього, підопічні Реброва знову залишаться без чемпіонату світу. Друзі, як вважаєте ви, чи вийде Україна на чемпіонат світу? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!